37 почесних громадян має Дніпропетровськ, хоча, власне, у місті мешкають всього 8. Інші несуть це звання далеко за його межами. Серед найвідоміших – Леонід Кучма, Йосип Кобзон, Оксана Баюл і навіть Петро Лазаренко. Портрети всіх почесних громадян вивішені на другому поверсі міськради. Нещодавно ухвалили рішення вручати звання на День міста. Тож, нові найпочесніші імена з'являться у нас на початку осені. Наймовірніше, це будуть Віктор Бойко, колишній голова міськради. При ньому були зведені набережна імені Леніна, жилмасив «Перемога», оперний театр, а також легендарний розвідник Євген Березняк і Михайло Янгель, відомий конструктор ракетно-космічних комплексів. Процедура присвоєння звання почетний громадянин міста такова. Кандидатуру можуть подавати Дніпропетровський горсовет, колективи підприємств, організації, учреждень міста, Общественное объединение граждан. Материалы на претендентов рассматриваются на постоянной комиссии городского совета.